Вночі 22 липня в Одесі випало 60 міліметрів опадів, що приблизно на 30% більше місячної норми. Водночас окремі фахівці наполягають, що кількість опадів перевищила місячну норму лише на 10%. Я зазначу, 22 липня під час виконкому міськради, пояснюючи ситуацію в місті, мер Одеси Геннадій Труханов наголошував, що кількість опадів за ніч перевищила місячну норму більш ніж в 2 рази, мовляв, через це і утворилися ось такі значні наслідки – підтоплені вулиці та житлові будинки, ну а також зруйновані дороги. За цю ніч випала безпрецедентна кількість опадів – 101 літр на квадратний метр при місячній нормі 45 літрів на квадратний метр. Причому тут в мене інформація за цю ніч, якщо бути точним, то це відбулося за чуть більше 4 годин. Це просто залповий ливень, якого Одеса ще не бачила. Ми подивилися архіви, близько таке відбувалося в 1988 році. Щось таке подібне. А водночас комунальне підприємство «Міські дороги» відзвітувало, що всі підтоплення на дорогах міста вже усунені. Журналісти «Одеса Лайв» зранку ж виїхали подивитися на ситуацію в Одесі станом на сьогодні. З нами на прямому зв'язку Юлія Виноградова. Тож, Юлію, я тебе вітаю. Розповідай, де ти наразі і в якому стані вулиці міста? Вітаю, колеги. Зараз ми перебуваємо біля пересику. Саме цю частину міста найбільше підтопило. І хотілося б зазначити, що на третій день вода вже сходить і залишилися лише калюжі. На місці працюють ще рятувальники, деякі дома підтопили. І ми сьогодні мали змогу якраз проїхатися. І зараз прошу показати кадри. Ось, власне, ми бачимо, що по дорозі все ж таки повалені дерева, розмита повністю дорога та навіть рабані шляхи залишилися. А ще в деяких будинках просто навіть не можна зайти, тому що вода стоїть по коліна і весь час викачують воду. Хотілося б сказати, що ще купа сміття та ось калюжі по дорогах вони залишилися. Ми зараз перебуваємо також ось біля дорожньої полоси. І хотілося б зазначити, якщо поглянути ось навколо мене, то можемо побачити також калюжі, які утворилися і навіть провали в дорозі. Зараз прошу оператора показати також ось цю частину. Бачимо, що все ж таки вода ще стоїть і на відміну від попередніх днів, все ж таки ситуація покращилася, немає зараз таких заторів і рух спокійний, тобто немає такого, що люди очікували по 3-4 години ось в корках. І хотілося б зазначити, що все ж таки, якщо подивитися позаду мене, ось ця частина, вона весь час огорожена такими ось банерами, щоб автомобілі не потрапляли в ці дорожні участки, тому що ось дійсно вони, по-перше, вони в воді, по-друге, можна дійсно потрапити ось в дорожню аварію. І ось до самого мосту, пересипу, бачимо, що ця дорожня полоса, вона абсолютно майже перекрита, і по ній ніхто не пересувається. Хотілося б сказати, що люди ще оговтуються. Ми ще проїжджали, бачили якраз, як з деякого магазину виносили продукти та всі свої ось продовольчі товари. І зрозуміло, що їх також кардинально підтопили. Все ж таки одесити отримали значні збитки. І поки що місто компенсувати ніяк не збирається. Що буде далі, поки що невідомо, але ось наразі така ситуація, що на третій день лише зараз дійсно спокійно можна проїхати вже по дорозі і, як бачимо, немає таких заторів. Отож, ми будемо обов'язково далі слідкувати за подіями, а поки що, колего, тобі слово. Дякую тобі, Юлія, за інформацію. Далі тримай нас в курсі подій, а ми тим часом переходимо до інших новин. Ще один новобуд в центрі міста незабаром на Катерининській 49 почнуть зводити 6-поверховий будинок. Дозвіл на виконання підготовчих робіт вже отримала фірма, обслуговуючий кооператив «Екодом-2» групи компаній «Граф Девелопмент». Тут планується будівля громадського призначення із офісними приміщеннями та апартаментами. Документ вже опублікований на порталі Єдиної державної електронної системи в галузі будівництва. Як зазначив начальник управління Держархконтролю Олександр Авдєєв, проєкт
порушує чимало будівельних норм, серед них відстані до сусідніх будинків та протипожежні норми. Я ж зазначу, що в 2020 році на цій ділянці вже намагалися розпочати будівництво, але місцеві мешканці виступили проти, побоюючись за свої будинки. Через порушення роботи зупинили, ну а фірму зобов'язали сплатити штраф. Я додам, що фірма «Граф Девелопмент» вже встигла відзначитися в Одесі через скандальний житловий комплекс «Граф у моря» на 13 поверхів поблизу 13-ї станції Фонтану, ЖК «Граф» на адмірала Азарова, який підріс на 4 поверхи та інших. Наразі, за рішенням судів, це будівництво призупинено, ну а ділянка заарештована. Черговий розпродаж нерухомості від Одеської мерії. Депутатська комісія з комунвласності рекомендувала 14 об'єктів до продажу. Загальна площа всієї нерухомості становить майже 1500 квадратних метрів. Ну а отримати за неї планують близько 18 мільйонів гривень. Здавалося б, в такому разі один квадратний метр коштував би в середньому 440 доларів. Однак нерухомість оцінили по-різному. Серед адрес на продаж є приміщення на Садовій 2, Дідріксона 3, Люздорський 178, Армійський 10, Базарні 53 тощо. Після капітального ремонту до відкриття майже готова дитяча міська лікарня номер 2, що на дачі Ковалевського. Ремонтні роботи передбачали заміну всіх інженерно-технічних комунікацій, систем водопостачання, електромереж та монтаж систем вентиляції та протипожежної безпеки. На додачу коло основного корпусу збудували приміщення, де буде рентгенологічний кабінет. Я зазначу, що фінанси на ремонтні роботи виділили з міськбюджету на замовлення управління капітального будівництва Одеської міськради. Більше наразі там планується також зведення травмпункту. Усі роботи з реконструкції трансформаторної підстанції «Чумка» завершені. Енергетики перевели всі потужності на нове обладнання, що має значно підвищити якість електропостачання і зменшити час реагування на аварійне відключення. Як повідомляють в ТЕК, Одеські електромережі до щойно відновленої підстанції вже підключили майже 35 тисяч клієнтів, які проживають в Малиновському районі та в історичному центрі міста. Ну і більше того, до підстанції також підключили і такі важливі об'єкти, як насосна станція, інфоксводоканал, будівлі облдержадміністрації та Приморської райадміністрації та ще низку об'єктів соціальної інфраструктури. Я зазначу, що на Чумці також встановили вакуумні вимикачі, що є дружніми до навколишнього середовища, адже вони не містять нафтопродуктів і не завдають шкоди екології. За словами представників компанії, ці роботи мають значно покращити якість надання послуг, ну і зменшити кількість аварій. Одеські морпіхи захищали стратегічні об'єкти від умовного противника. За легендою, ворог взяв під контроль важливий об'єкт критичної інфраструктури області. Сюжет саме такого розвитку подій відпрацьовували на Одещині морпіхи під час практичних навчань. Під ЧС, які військові оперативно дісталися визначеного району, здійснили десантування неподалік комбінованого мосту та взяли його під контроль, аби в подальшому передати ключовий об'єкт під охорону іншим силовим структурам. В підсумку 35-й окремій бригаді морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського якісно та в повній мірі вдалося виконати покладені на неї завдання. Протягом останньої доби в Одеській області зареєстрували більше 30 нових випадків захворювання на коронавірус. Через хворобу з життя пішла одна особа, а 17 одужали. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я України. У всій країні за добу зафіксували більше 700 випадків захворювання, більше 20 українців померли та майже 400 подолали хворобу. Посадовець Міноборони разом зі спільником вимагав 1 мільйон доларів США за вирішення питання про будівництво житла для військових. Як повідомляють в прес-центрі Нацполіції, під час проведення обшуків слідчі та прокурори вилучили низку доказів, включно з документами, в яких заздалегідь визначений переможець. На підставі цього обох корупціонерів вже повідомили про підозру, за скоєне їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Одесу і надалі наводнюють нелегальні міграції. Зокрема, під час профілактично-превентивного відпрацювання вулиць правоохоронцям вдалося затримати іноземців, які під час зустрічі намагалися позбутися предмета, схожого на пістолет. На додачу вони відмовилися надати документи, що ідентифікують особу та громадянство. Відтак їх доправили до Державної міграційної служби, де склали адміністративні протоколи про порушення законодавства. В подальшому, за рішенням Приморського районного суду міста Одеса, чоловіків помістили до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства для ідентифікації
та повернення до країни походження. Так як вказані особи відмовлялися надавати будь-які документи та представлятися, їх було доставлено до Державної міграційної служби, де складено відповідні адміністративні протоколи про порушення чинного міграційного законодавства. В подальшому рішенням Приморського районного суду міста Одеси вказаних осіб було поміщено до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства для ідентифікації та подальшого повернення до країни походження. Поліцейські затримали 18-річного жителя Білгород-Дністровського за підозрою у вбивстві знайомого. Місцеві мешканці знайшли тіло загиблого неподалік Дністровського лиману. Ним виявився 44-річний чоловік, який пішов на зустріч зі своїм знайомим і так і не повернувся додому. Як повідомляють в прес-центрі Нацполіції, приятелі пішли до недобудованої споруди, де між ними виник конфлікт. В ході суперечки зловмисник взяв з землі цеглу та кілька разів вдарив товариша у голову, а коли той впав без тями, втік. Наразі юнак перебуває під вартою, за скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Свій перший домашній матч одеський «Чорноморець» зіграє в Дніпрі, все через стан одноіменного стадіону. Як повідомляють спортивні джерела, газон все ще не відновили після концерту «Манаціка», що пройшов тут 17 липня. На додачу, на сьогодні там запланований ще один концерт. Наразі зазначається, що першу гру одесити зіграють в Чернігові, другу – в Дніпрі, третю – в Харкові, четверту – в Маріуполі. І, по суті, найближчий домашній поєдинок моряків – це гра із донецьким «Шахтарем», яка відбудеться орієнтовно 21 серпня. Я нагадаю, що «Динамо» віддало 12 футболістів в оренду «Чорноморцю». Як повідомляє офіційний сайт клубу, в наступному сезоні за «Чорно-синіх» зіграють один воротар, два захисники, сім напівзахисників та два нападники. Всі вони підписали угоду на один рік до кінця сезону 2021-2022. Додам, фанати команди моряків наразі обурені діями керівництва клубу і обіцяють, що будуть зривати всі домашні матчі «Чорноморця». І на цьому в мене все. Побачимось за годину.